9 ранку і під приміщенням центру, де збирається сесія, розгортають плакати. Розсипають перед входом зроблені із паперу макети дерев. Так хочуть привернути увагу до ситуації із територією поблизу Винниківського озера. Ми протестуємо проти незаконного заволодіння землею, загарбання, я б сказала, землею, яке вже відбувається більше 2 років у місті Винниках. Планується загарбання 75 гектарів площі, немислима цифра. Ми вимагаємо збереження лісу, вільного доступу до лісу і до озера. Ми вимагаємо знесення паркану 4-метрового, який тягнеться по лісу, починаючи від тої території, від озера, закінчуючи город. За її словами, про пікет оголосили у соцмережах. До нього приєдналися, окрім винниківчан, і представники кількох громадських організацій. Також є представники політичної партії – Української Галицької партії. Сьогодні тут Українська Галицька партія, сьогодні тут громадська організація, яку представляє Олеся Дацько. Активісти, організатори повідомляли про акцію на різних майданчиках. Зокрема, Фейсбук, в різних групах. Звісно, що кожен, кого болить Винники, Винниківське озеро і ті проблеми, які є тут, сьогодні тут. Комплекс біля Винниківського озера будує депутат Львівської міської ради та бізнесмен Григорій Козловський. Сторони під час сесійного засідання звинувачували одна одну у політичних інтересах у цій справі. Я завжди казав, що ця сепаратистське об'єднання, ця секта, яка себе називає Галицькою партією, що це є дійсно сепаратистське угрупування. Це встидно вам, нас, жителів, називати сепаратистами. Григорій Козловський каже, документи на будівництво має. Окрім того, за його словами, озеро і ліс відновлять. Звісно, буде, де воно дінеться? Як ви співляєте? Озеро – це є перлина, діамантиком даного проєкту. Вона всередині знаходиться, як все по кругу. Ви ж бачите, навіть якщо картинка, воно все як огранило це озеро. Як його може не бути? Я взагалі не розумію таких розмов. Зараз після карантину ми висадимо 3000 дерев. От хай прийдуть, я думаю, ті сепаратисти точно не прийдуть. Ось так зараз виглядає територія навколо Винниківського озера. Тут триває будівництво, через яке і пікетували сьогоднішню сесію. Територія, яку передали в суборенду фірмі Григорія Козловського, це понад 17 гектарів. За планом, окрім школи футболу та футбольних полів, мають бути зведені ще санаторій, басейн, гірськолижний витяг на сусідню гору та інші об'єкти рекреації. У 2018-му озеро, що тут було, осушили і навколо почали зводити майбутній розважально-спортивний комплекс. За словами політолога Ігоря Вдовичина, відтоді навколо цього об'єкту почались політичні суперечки. Це є перший бізнесовий проект, і тому цілком можливо тут є якась і політична, економічна конкуренція, і теж використовується з метою не допустити успіх одного бізнесмена іншим бізнесменам. Є політична складова, що хтось хоче набрати бали політичної боротьби. І третє, дійсно, хтось і щиро зацікавлений у збереженні зеленої зони. Основне глобальне слово популізм, воно, думаю, домінує в цій ситуації. У підсумку, 20 голосами «за» депутати на сесії у Винниках погодили план території на вулиці Богдана Хмельницького, де і розташоване озеро та ліси навколо. За 20 рішень прийнято. Дякую. За словами міського голови Винник Володимира Квурта, це перший етап у детальній розробці плану цієї території. За його словами, у майбутньому передбачені громадські слухання щодо окремих об'єктів, які мають бути на цій ділянці. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.